Шановні присутні, бажаю здоров'я, шановні панове офіцери, військові, солдати. Сьогодні маю честь бути тут, нагородити кращих з кращих. Хоча, в принципі, вважаю, що у нас на фронті всі найкращі. Тому я всіх вас і всіх наших військових вітаю з таким важливим святом, з Днем ЗСУ, Збройних Сил України. Сьогодні так вийшло, весь день ми на сході нашої держави, починаючи з Донеччини до Харківщини. І я думаю, ми всі розуміємо, що сьогодні найскладніше на сході. Дякую вам за ваше служіння, дякую за те, що бережете нашу державу, наших дітей, всіх дітей України. А це значить, що буде життя у наступних поколінь. Бажаю вам всім міцного здоров'я і бажаю вам всім перемоги. Це найголовніше. Дозвольте, якщо ви не проти, перед таким теплим моментом цього свята, перш за все, якщо можна, хвилиною мовчання. Давайте вшануємо пам'ять загиблих героїв. Прошу сідати. Служу українському народу. Микола Миколаївич, маю честь привітати вас. Днем ЗСУ. Дякую. Дякую. Українському народу. Дякую. Іван, вітаю зі святом. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Нормально, Мирослава, вітаю вас зі святом. Капітан Бостон. Дуже дякую. Служу українському народу. Дякую. Вітаю вас. Дуже дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Бостон Павлович, вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Пане майор Вадим, вітаю. Служу українському народу. Дякую. Українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Пане капітан Володимир, вітаю. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Вітаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Вітаю вас, Днем ЗСУ. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. На президента нашого старого Донецька. Вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Дякую вам. Через свято.